Або в нас є крот. Чим відомий екс-начальник управління розвідки та фігурант гучного розслідування Bellingcat Василь Бурба? Управління К – це управління, яке відповідальне за протидію корупції, але воно зажило поганою славою, що воно її по факту очолювало. Торгівля інформацією, причетність до розгону Майдану та захмарні статки. Брехня чи правда? Паралельно з резиденцією, де тимчасово живу я, проживав товариш Бурба, відремонтував його за 11 мільйонів. Незавершені розслідування, зв'язки з фігурантами корупційних справ та суди за маєток у Конча-Заспі. Скоро на нашому YouTube-каналі.